І ще раз вітаю всіх тих, хто вирішив такий скрутний для гуманітаристики час все-таки присвятити себе гуманітарним дослідженням. Не просто гуманітарним дослідженням, а таким науковим. І зрозуміти світ трошки з іншої точки зору. Я просто певна, що зараз світ ще трошки помучиться своїми новими технологіями, потім зрозуміє, що заходить в страшенну кризу, і від людяності в тих технологіях їм далі вже буде просто нікуди дітися. І тоді вони згадають, що найкрутіші в світі професії, які визначають людство, куди йти, і ну, творять такий, знаєте, певний лакмус, предосторогу, що туди треба йти, а туди не треба, це гуманітарії. А відтак, я сподіваюся, що вся ця гуманітаристика дуже швидко переживе свою кризу, і ви зрозумієте, наскільки насправді гуманітарні дослідження є перспективними. Тепер, коли до нас вже під'єднується все більше і більше, я ще раз представляюся. Я Каюк Світлана Миколаївна, кандидат історичних наук, доцент кафедри історії України Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Я дуже рада привітати вас від всіх наших співробітників, передусім історичного факультету, але я знаю, що сьогодні з нами до нас можуть доєднатися всі, хто взагалі працює в сфері гуманітаристики, тобто це соціальні, філософські дисципліни. Я сподіваюся, що ви вже бачите демонстрацію екрану. Якщо бачите, можете поставити мені свої плюсики, що ви бачите демонстрацію екрану. І якщо би було все нормально, якщо б ми не знаходились в таких умовах епідемії, до яких людство, в принципі, звикло, але на якийсь час забуло. Історики знають про те, що епідемії вони постійно супроводжували людство. І я, коли от проводжу свої лекції в університеті, буквально на першій водній лекції, я відразу показую 14 століття, те століття, яке я починаю представляти історикам, як століття, яке увійшло в історію людства новою епідемією, це чума. Я сподіваюся, що ми зараз з цією епідемією впораємося набагато швидше, і ми ще особисто з вами зуміємо побачитись офлайн, тому що чума тривала в світі до 19 століття. Але тоді не було таких технологій, не була розвинута настільки наука, як це зараз. І тому я думаю, що вже можлива наша зимова сесія або конкурс захист, вони вже пройдуть в нормальних умовах. Якщо б у нас було все добре, то ми б з вами зустрілися от в цьому корпусі. Це центральний корпус Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара, де якраз розташовані всі гуманітарні факультети, де на 5-му, 6-му поверсі знаходиться історичний факультет, а на 7-му, 8-му знаходиться соціально-гуманітарний факультет, де вчаться філософи, політологи, соціологи, релігіознавці. Я представляю історичний факультет, і ми могли би зараз одну хвилиночку. Ага. Мені би хотілося все-таки приєднати екран. Ви зараз мене чуєте, бачите? Скажіть мені, напишіть мені в чаті, тому що я тепер не маю зворотнього зв'язку. Так, ми вас чуємо і бачимо. І чуєте, і бачите. А презентацію? Презентацію бачите чи ні? Ні, демонстрації екрану немає. Демонстрації екрану немає. Зараз одну хвилину, я ще раз вибачаюся. Так. Так, напишу, ми бачимо. Так, тепер ми бачимо демонстрацію. Тепер ви бачите демонстрацію, і на демонстрації ви бачите наших студентів історичного факультету, правильно? Ні.
А що саме ви бачите? Студентів якихось. Студентів якихось. Все, просто хтось голосно сказав, що ні. Все, да, я тепер теж бачу демонстрацію свого екрану. Ми дійсно бачимо студентів нашого історичного факультету. Якщо б була у нас осіння сесія в нормальному режимі, ми б могли з вами побачити саме цю аудиторію, аудиторію імені Дмитра Івановича Яворницького, тому що Яворницький був одним із засновників нашого університету, і саме він заснував ту кафедру, на якій я працюю. Це кафедра історії України. А далі я вам дуже швидко показую. От якщо ви є не бачите екран, я вам курсором показую, що так виглядає сайт історичного факультету. А так можуть виглядати театралізовані заняття, які можуть бути і у вас, якщо ви обираєте історичний факультет як студенти. Ви бачите, що ми маємо, крім навчальних аудиторних занять, ще різні практики. Зараз от на картинці у вас тут є на малюночку є археологічна практика, яка відбувається в різних місцях України. Це в Острозі, припустимо, на Волині, Західна Україна. Ми бачимо, ну, ви розумієте, що коли є подорожі і ви всі разом це набагато по-іншому вас просто згуртовує, згруповує. Крім того, ви бачите тепер педагогічну практику, тому що це також є для тих, ну, обов'язковим для всіх, але комусь може сподобатись навіть настільки, що ви собі і не уявляєте, якщо ви хочете бути, припустимо, потім присвятити себе освіті або з неї почати. Тепер, крім цього, коли ви обираєте, коли ви стаєте студентами університету, а те, що ми зараз з вами починаємо як учні МАН, це підготовка до студентського життя. Ті, хто є випускниками МАНу, незважаючи на те, чи стали ви переможцями якогось етапу, ми всім вам бажаємо бути переможцями, безсумнівно, але те, що ви вже перемогли в житті, це абсолютно точно, тому що ви будете набудете навичок, якими потім зможете користуватися в своєму студентському житті. Тому що теперішні студенти, які є випускниками МАНу, вони абсолютно пристосовані до того, щоб виконувати всі наукові завдання, які мають студенти університету. Тут я показую вам нашу наукову діяльність факультету. Насправді наукова діяльність є дуже широкою. Так само широка діяльність очікує і слухачів МАН. Ми сподіваємося, що карантин закінчиться, і ми з вами можемо разом подорожувати. Як мінімум ми поїдемо в Київ з тими, хто переможе на обласному конкурсі МАН. Крім того, за звичайного життя ми дуже активно подорожуємо Україною і робимо різні етнографічні, історичні, культурологічні якісь експедиції, які, крім того, що, ну, розвивають ваші комунікативні здібності, вони дають вам широкі уявлення в різних сферах щодо історії, культури, охорони пам'яток і так далі, і так далі. Я зараз вам показую наукове життя, і тільки ті конференції, які відбуваються в стінах університету, їх завжди дуже багато, але ви розумієте, що кожен з викладачів є науковцем своєї окремої галузі, а відтак він, ну, виїжджає в Україні і за межами України. Якщо, припустимо, я займаюся тюркською складовою української історії, це означає, що я маю колег в сучасній Туреччині, це означає, що ми можемо разом з турецькими колегами і з усіма іншими досліджувати центральну східну Європу, колишні Балкани і так далі. І у нас існує відповідна міжнародна платформа. За нормального життя ми збираємось разом на конференції в різних країнах світу. За такого життя спілкування йде так само, як зараз тепер у нас з вами. Тобто ми на цій міжнародній платформі проводимо онлайн-конференції і подорожуємо в такий спосіб. Я дуже швидко показую вам, як відбувається наукове життя в нашому університеті. Я безсумнівно, що передаю вам вітання
від декана історичного факультету професора Світленка Сергія Івановича, який завжди є натхненником всіх наших манівських змагань і який обов'язково до нас приєднається. Ну, а історичний факультет має всі можливості для того, щоб продовжувати наукову діяльність, якщо у вас з вами така сталася, да, тому що от зараз ви бачите на цьому фото захист кандидатської дисертації. Ми маємо свою вчену раду, це дуже круто. Ви ще мало розумієте, що це таке, але це означає, що тут в університеті ми маємо можливість і відповідний науковий колектив, який присуджує наукові ступені кандидата наук і доктора наук. І от такий захист, це вже коли дуже поважні доктори наук слухають і тих, хто прагнуть такими бути. Насправді ми маємо, я би вам могла на цих фото навіть показати колишніх слухачів МАН, які обрали собі наукове життя і відтак вирішили, що вони будуть жити так. Але наукове життя це студентське життя, це не лише навчання і наука, це безсумнівно є. Те, що на нашому сайті називається виховна робота, це яскраві сторінки життя наших студентів, які можуть бути де завгодно. От посередині є якраз наш декан. Насправді тут і приховалися викладачі, але вони в такому одязі, який є, так би мовити, комфортний для таких подорожей. Наскільки я розумію, це участь наших студентів у Самарфесті. Це де завгодно, їхні там різні мандри, телестудія теж у нас є в різних телегромадських проєктах, які є в нашому місті, області і в Україні. Так само наші студенти беруть участь. Зараз от фоном я вам хочу показати, тут от стіна, яку намалювали самі студенти, це їхня громадська ініціатива, тому що вони взяли найпорожніше приміщення в нашому гуртожитку історичного факультету і зробили з нього кузню української інтелігенції. Я потім вам ще її покажу, що таке ця кузня. Це один із найкращих таких громадських і соціальних студентських проєктів, який переміг у різних міжнародних номінаціях, але ті перемоги їм були потрібні для того, щоб ще більше вкладати гроші в свою кузню. Вони все там робили з нуля. Ну, ви бачите, ми маємо шикарний палац студентів. Перед тим ви бачили, що там може бути у нас, да? Ми бачимо ту саму кузню, це колишній читальний зал гуртожитку, який вони переробили, самі знайшли там собі меблі, самі собі розмалювали і мають таке собі різнопланове, але дуже насичене життя. Це на сцені нашого палацу студентів. І в різних вітальнях, які є в місті, де завгодно, повно. Це наш колишній ректор, який, на жаль, помер, а наші студенти вирішили, що в українські свята, мабуть, треба прийти до нього попосівати. Я думаю, що це щось якась така картинка. Як вони собі бачать різні українські свята. Це так само та сама кузня. Ви бачите просто її іншу стіну. Але я би просто хотіла сказати, що коли в місто, в регіон приїжджають солідні науковці, а тут є теж солідні науковці, це Ярослав Кіт, який викладає переважно в Польщі, але ще Український католицький університет. Він має рідкісне уміння, він розуміється в історичній і соціальній антропології.
Значить, тут він представляв Український католицький університет разом з Ігорем Медведєм, який так само працював в Українському католицькому університеті у Львові і зараз працює у музеї Івана Франка у Львова. У Львові музей Івана Франка є нашим партнером, партнером Малої академії наук. Ми часто робимо туди вояжі такі, ми їздимо разом з вами на різні їхні школи, але знайомилися ми так, ми знайомилися в цій кузні, коли вони просто приїхали в місто і сказали, що хочуть поспілкуватися з найцікавішою молоддю, про яку вони чули. Тобто, насправді, про це чують не тільки в Україні, але й в світі. І ми мали таку зустріч у кузні. Ну, насправді, не знаю, чи бачите відразу тут і викладачів, і студентів, але тут, чесно кажучи, на цій фотокарті викладачів більше, тому що ясно, що в неформальній ситуації, а ситуації бувають різні, як от продовжуються на фото, бувають патріотичні, бувають розважальні, бувають навчальні, бувають, коли наші студенти роблять театралізовані екскурсії по місту, коротше, можливості супер, і посередині от знов-таки декан наш Сергій Іванович Світленко, який передає вам вітання, і ще раз скажу, що ми би обов'язково побачилися би разом, якщо у вас би була така можливість прийти на наш факультет. Але я думаю, що вона з'явиться, обов'язково така можливість. Що я хочу вам сказати, значить, ще раз я в такий спосіб вам показую от наш сайт denohistory.com.ua, де ви побачите все, що завгодно, в тім числі і міжнародне співробітництво, коли наші студенти є скрізь, а ще більше є скрізь наші викладачі, це, до речі, наші викладачі в Оксфордському університеті, на різних конференціях, це теж, наскільки я бачу, Оксфорд, значить, які є... Ну, де завгодно, да? Ви вже зрозуміли. Насправді, наше життя є таким достатньо насиченим, і я закликаю вас до нього приєднатися в разі, якщо ми є студентами, то ну, от в попередня аудиторія, яку ви могли там побачити, якраз вона була такою, зараз ще раз вам її покажу, яка би була такою, щоб завжди вітає манівців, ми завжди наш конкурс захист починаємо з цієї аудиторії. Я думаю, що ми ще з вами побачимось. А зараз найголовніше, про що ми маємо говорити сьогодні. Я зараз запускаю на екрані ще один сайт, який відтепер для вас має бути рідним. Це сайт Дніпропетровського відділення Малої академії наук, який ви можете і маєте постійно відвідувати для того, щоб розуміти все, що вам є необхідним для вашої роботи. Я показую вам, що тут є конкурс «Захист», так? Це там, де ви можете побачити все про конкурс «Захист» попередніх років, але манівці – це завжди дуже освічені і дуже активні молоді люди. І передусім МАН готує вас не тільки до наукової роботи, а до нормального дорослого життя, в якому ви маєте почувати себе певно. В такому певному житті ви передусім для того, щоб брати в цьомусь участь, ви маєте подивитися на умови цього конкурсу захисту. От тут ви бачите оцей наказ, який для вас має бути дороговказом. Це новий наказ 2020 року. Наказ ви бачите від Міністерства освіти і науки України, тому що ну, ніхто з нас не може зробити нічого іншого, крім того, що нас зобов'язує, да, робити і дозволяє робити міністерство і виставляє певні такі рамки. Ці певні рамки, тобто ці наші якісь зобов'язання, в кожному нормальному суспільстві ви знаєте, що ці зобов'язання – це є насправді можливість всім іншим користуватися правами. Якщо ми всі будемо виконувати те, що тут написано –
Це означає, що ми всі учасники конкурсу МАН будуть в однакових умовах і належним чином оцінені. Тому я сьогодні буду говорити, наша перша установча сесія є такою. Ми маємо зрозуміти, що ви повинні тут зробити в цьому конкурсі МАНІ. Я дуже рада ще раз вітаю тих учасників, які є давно в МАНІ, але вони зараз почують для себе щось нове, оскільки вони, ну, у нас змінилися умови конкурсу. Ті, що приєднуються лише нові учасники, ви зрозумієте, наскільки тут багато можливостей і багато навичок, які ви здобудете під час підготовки своєї науково-дослідної роботи. Передусім, наша осіння сесія, вона для того, щоб ви зорієнтувалися в темах своїх науково-дослідних робіт. Тому я зараз дуже швидко розкажу про всі вимоги до цього конкурсу захисту, а потім ви вже зрозумієте, що ми сьогодні маємо іншу можливість, ми повинні просто зорієнтуватися в темах. І у вас така можливість буде, зараз ми зробимо десь близько 12 години перерву, і в тій перерві я з'ясую, у котрій я маю закінчити, тому що, наскільки я знаю, о 13:00 у вас мала бути можливість спілкування з моїми колегами, які вже повинні були вас консультувати конкретно по темах ваших досліджень. На сьогоднішню зустріч це для вас є найголовнішим. Ви починаєте свою науково-дослідну діяльність. Вам буде її робити набагато легше, якщо зараз науковці нашого університету, а це в секції, припустимо, там історія України і історичне краєзнавство, це буде завідувач кафедри історії України Пасулько Ольга Миколаївна, кандидат історичних наук, доцент і так далі. Вона вам допоможе звузити і науково-ціннісно зробити ваші теми. У вас будуть якісь уже є зацікавлення, які ви зробили разом із вашими вчителями або науковими там керівниками, консультантами, які є у ваших школах. Але сьогодні у вас є колосальна можливість отримати після першої години консультації по кожній темі вашого дослідження. Тобто це буде практично в такому індивідуальному форматі, але я раджу вам слухати всім, тому що ви в такий спосіб зрозумієте, як це правильно зробити, як мислять науковці. Ми мислимо трошки в інший спосіб. Гуманітарій всіх, я просто конкретно знаю про істориків, але гуманітаріїв дуже важко обдурити в плані якогось суспільного такого знання. Ви знаєте, що ми живемо в такий насичений інформаційний час, і тут ми маємо просто вже шквал інформації, в якій є. Що роблять історики? Перше, що вони роблять, як і всі гуманітарії, вони перевіряють це на достовірність. У нас є такі категорії, як історичні джерела, там, де ми беремо початкову інформацію, ми не віримо всьому інформаційному шуму, який є довкола, ми намагаємось дійти першоджерела, тобто того, що було написано за тієї доби, яку ми вивчаємо. Якщо це 18 століття, значить це джерела з 18 століття. Фахові історики йдуть в архіви. Ви, як молоді історики, будете користуватися друкованими джерелами. Але це є початок. І там ми відразу ставимо питання достовірності джерел. Ми їх перевіряємо на достовірність. Це довго. Це трошки призупиняє вас в часі отримання інформації. Ви інше покоління, ви звикли, що все швидко, тик, кнопочку інтернету натиснув і отримав будь-яку відповідь. Єдине, то, що бачать зараз, знаєте, інтелектуали всього світу, що світ знаходиться на межі. Ми вже дотикались до такого ступеню, що у нас більшість людей переконані в тому, що вони знають, а насправді вони не знають. Вони думають, що вони знають.
Це абсолютно різні речі. Це те, що ви ще в 2016 році в багатьох таких, знаєте, словниках, як Оксфордський, або, припустимо, словник Іспанської Королівської академії, з'явилися нові терміни, які називаються постправда. Постправда – це є наше уявлення про правду. Не правда, а уявлення. Це те, в чому зараз живе більшість людей, тому свідчення, політичні події, які відбуваються в світі, не тільки в Україні. Україна, правда, як завжди, продемонструвала найбільш виключний варіант, але весь світ просто захоплений, знаєте, якимись політиками, які насправді не є політиками. І тепер тільки ми, ну, знаєте, дивимося, наскільки ми витримаємо все це, і наскільки оця хвиля популярних таких от політиків, да, ну, по суті, популістів, як швидко вона закінчиться і яким крахом вона закінчиться. Те, що воно закінчиться крахом, це точно, але і це те, що вдарить по кожному з нас, це точно. Це прогнозують всі, хоч економісти, хоч гуманітарії. Ми просто думаємо, наскільки швидко і, ну, з чим ми з того вийдемо, да? Як ми зуміємо все це пережити. Тому, от в тім числі і те, що ми з вами будемо тут робити, ви пристанете до кола тих, тої молоді, України і світу. Ви знаєте, що випускники МАН, вони є в всьому світі. Ми їми так пишаємось. Ті, що є моїми там друзями на сторінках Фейсбуку, які, з якими я колись познайомилась в МАНі, тепер я від них вчуся. Але я горда за те, що це не байдужі до того, що відбувається в Україні і світі люди. Вони беруть участь, ну, в найрізноманітніших подіях, вони творять світ, але роблять це дуже розумно. Тому починаємо швидко, да? І от дивіться, я так довго затримала перед вами цей наказ, який, я думаю, що ви не прочитаєте, тому що це кліпове покоління, ви, на жаль, але він там щось 30 чимось сторінок тексту має, і я ясно, що перш ніж починаю цю роботу, я з ним детально ознайомлюсь, тепер я його вимкну, ви запам'ятали, да? Що от все це, що вам захочеться дізнатися, але це більше для ваших наукових керівників, це от наказ Міністерства освіти, який є на сайті МАН, там, де конкурс «Захист», те, з чим ви маєте прийти уже коли буде у вас, коли у вас буде сам конкурс «Захист». Тепер, значить, я сподіваюся, зараз одну хвилиночку, щось. Так, ви мене зараз бачите? Так. Скажіть мені. Так, і чуєте, да? І чуєте. Так. І я думаю, що, мабуть, я є якось, ну, збільшена, да, на екрані. Так, добре. Значить, що я хочу сказати вам тепер про сам конкурс «Захист»? Те, що я вам сказала, зараз я скажу дуже швидко, тому що довго ми сьогодні говоримо про теми науково-дослідних робіт і сам ваш проєкт. Добре? А уже потім, що його має супроводжувати, про це ми будемо говорити на зимовій сесії. Я зараз тільки дуже швидко про основні напрями нашої діяльності. І так, перше, до чого закликає Мала академія наук, як і вся академічна наукова спільнота України і світу, це до академічної доброчесності. Що таке академічна доброчесність, ребята? Це означає, що свою роботу ви маєте виконати чесно. Це означає, що це має бути не реферат, де ви натискаєте Ctrl-V, Ctrl-C і щось перетягуєте в свою роботу. Це означає, що це має бути науково-дослідний проєкт, виконаний вами самостійно. Безсумнівно, що ви аналізуєте наукову літературу по темі і включаєте в її свою роботу. Безсумнівно, що ви робите такі, знаєте, роздуми над тими джерелами, які ви теж виконуєте в своїй роботі.
все це ви намагаєтесь зрозуміти, але і все це ви вставляєте в свою роботу, і джерела, і літературу, але оця вся компоновочка, да, ви робите це чесно, не просто перетягуючи звідкилясь такі, ну, величезні куски, тому що всі ваші роботи, вони обов'язково перевіряються на антиплагіат, оскільки ви все це переважно берете з інтернету, то ті ж самі програми допомагають дуже швидко все це перевірити і прямо поставити такий собі, знаєте, ну, відсоток вашої творчості, вашої роботи. Значить, це те, до чого я вас закликаю. Я вас закликаю, щоб ви передусім зрозуміли, що у вас попереду чекає серйозна робота, що це буде робота, але повірте, що буде результат, який ви запам'ятаєте на все життя і від якої ви отримаєте насолоду. Якщо не зараз, то через рік, через два чи три, коли ви зрозумієте, що у вас є рідкісні навички, які вас якісно відрізняють від цієї іншої молоді, яка буде поруч з вами, де б ви не були, в повсякденному житті чи в студентських аудиторіях. Що є нового в теперішніх умовах МАН? Значить, крім того, що ми пишемо науково-дослідну роботу, яку я обов'язково вам поясню, як писати, ми супроводжуємо цю роботу мотиваційним листом. Це нова вимога для тих учасників, хто був уже в МАНі, зверніть на це увагу, бо зверніть на це увагу наукові керівники, тому що раніше ми такого не писали. Що таке мотиваційний лист? Про це будемо говорити на зимовій сесії. Ну, передусім, ви там маєте написати, чому ви прийшли в МАН, чому ви обрали таку тему дослідження. Але як це правильно зробити? Ми цьому повчимося пізніше. Для чого це треба? Справа в тім, що такий мотиваційний лист теперішня молодь пише скрізь. Коли ви влаштовуєтесь на роботу, коли ви берете участь в якихось громадських проєктах, коли ви очікуєте, просите грант на дослідження, ви хочете, щоб вам дали на щось гроші по вашому потім дорослому житті, ви обов'язково маєте написати такий мотиваційний лист. В МАНі ми будемо вчитися це робити. Понятно? Такий мотиваційний лист пишуть всі абітурієнти, які вступають до американських вузів. Обов'язково. І це вже додаткові бали. Я думаю, що пройде кілька років і такі додаткові бали ви будете мати тут в Україні, коли ви будете поступати в університети. А відтак маємо вчитися. Мотиваційний лист – раз. Ви маєте підготуватися потім, уже коли напишете свою наукову роботу, представити її. Це те, що називається конкурс «Захист», це те, що ми робили постійно у вигляді наукової конференції, коли ви приїжджали сюди, до нас у Дніпро, в наш університет. Сподіваюся, що в цьому році так само у нас буде така можливість, карантин закінчиться. Крім того, що тут ще є абсолютно нового, це так званий постерний захист. Теж уже трохи пізніше я вам покажу, що таке постер. Це такий плакат, який ви маєте зробити для того, щоб представити свою роботу. І на тому плакаті ви маєте дуже так якісно, кольорово, якщо навіть, чесно, якщо можливо, я і вже і зараз вам це зумію показати на екрані, тому що зараз, знаєте, через карантин у нас в МАНі відбувається відразу дві події. З одного боку, ми бачимо молодих учасників МАН і радо вас вітаємо, а з іншого боку, ми готуємо на всеукраїнський конкурс наших колишніх випускників і переможців, тому що цей конкурс не відбувся в квітні. Ми думали, що цей конкурс відбудеться восени, але в форматі нормальному офлайн, але насправді ми бачимо, що епідемія розгортається так, що це, ну, тепер нереально. І ми дуже швидко готуємо наших випускників до онлайн формату всеукраїнського конкурсу захисту, а там уже є постер. Уже є постер. І тому я зараз дуже швидко маю можливість вам показати ті постери, над якими ми зараз працюємо. Це як учні шкіл, так і тепер уже студенти, які роз'їхалися, але МАН вони не кидають, тому що в 11 класі вони перемогли, а зараз вони є студентами.
Це не готовий ще варіант. Це ми їх обговорюємо. У нас якраз от, ну, сьогодні і завтра ще є такі зустрічі нашою делегацією, яка буде представляти Дніпропетровське відділення МЕН на київському конкурсі. І ми ще над ними працюємо. Ну от припустимо, зараз я сподіваюся, що у вас на екрані з'явиться такий, ой-ой, от такий постер. Сподіваюсь, що ви його бачите. Бачите? Так, бачимо. Бачите? Так, все видно. Значить, я ще раз кажу, що це не є готовий варіант. Це те, що ми обговорюємо. Тому відразу спочатку на екрані ви бачили мою пошту, де ми з ними постійно спілкуємось. Потім ми виходимо в Zoom, і в Zoom ми починаємо разом все це переробляти. От це якраз тут представляється робота переможця минулого року в секції «Історія України», який сьогодні є студентом Одеської юридичної академії, от Влад Варава, який, ну, в МАНі був кілька років, він з нами подорожував, ми їздили в експедиції і так далі. Він зробив дуже класну роботу, назву ви бачите, «Формування образу ворога», на прикладі плакатів, які були видані у Рейхскомісаріаті України. І коли він її захищав, у нього, ну, не було ще такої вимоги, що ми маємо зробити постер. Це був звичайний захист, він виконував один день контрольну роботу, а другий день в режимі конференції захищав свою роботу. Теперішні умови конкурсу МАН, вони наближені до європейських, до міжнародних стандартів, тому що в такий спосіб Національний центр Малої академії наук в Києві намагається побачити найкращих, хто може представити Україну на міжнародній арені. Тому, користуючись нагодою, закликайте скрізь в своїх школах залучатися до діяльності МАН, бажано раніше, ніж 11 клас, 9-10. Ми тоді можемо допомогти вам відкрити таку широку дорогу і взяти участь в міжнародних конкурсах. Якщо ви представляєте в 10 класі свою роботу, доходите до українського рівня, вас замітили в Києві, 11 клас, ви вже поїхали в світі де завгодно. Географія МАНу така широка, що вам собі важко її уявити. Азія, Африка, Європа, Америка, Олімпіада геніїв в Америці, все що завгодно. І там от якраз і ці захисти своїх робіт і проєктів відбуваються за допомогою постерів. Я думаю, що це ваше теж майбутнє, тому що через оце ваше кліпове мислення ви вчитесь передавати свої думки отак яскраво і швидко. От підійшов до плакату, тому я от дуже швидко показую вам те, що ми з Владом зробили, але насправді ми вже вчора його переробили і він буде трошки інший. Ви бачите, що от припустимо висновки, він, я думаю, що він їх уже переробив, тому що так довго ви не читаєте. Не, я можу, мені мало, а вам важко тексту. Відразу, да, ви йдете галереєю і бачите багато постів. І є, існують певні закони, як це зробити правильно, і тих законів ми теж з вами будемо вчитися. Ще раз закликаю, що на сайті МАН є все, що вам треба. Тобто всі вимоги до того, щоб мати, ну, всі вимоги до складання постеру. Є ще один от постер теж на теперішній конкурс «Захист». Це переможець секції «Всесвітня історія». Він був в 10 класі, тепер є в 11-му. Теж активний учасник різноманітних експедицій від Малої академії наук. Віталік Гайц з міста Кам'янського. Я бачила, що у нас учасників дуже багато звідусіль, я цьому дуже тішуся, що вивіз звідусіль, Кривий Ріг, Кам'янське там і так далі. Я прочитала дуже уважно в чаті, поки ми чекали, да, технічних налаштувань. Ну, от ви бачите, просто тепер все, що робить Віталік, він є в Кам'янському, але відбуваються постійні онлайн-зум-зустрічі для того, щоб підготуватися. І теж ми його ще не обговорювали, цей постер. Ми будемо робити це завтра. І я думаю, що ще якихось зауважень він буде мати, тому що в завдання входить дуже швидко донести
ідею науково-дослідної роботи, яка має бути на першому місці. Тобто треба виконати науково-дослідну роботу, науково-дослідний проєкт, а вже потім навчитись отак красиво її показати. Ну тепер скажіть мені, вам сподобалось? От ці постери. Нормально вийшло, як ви думаєте? Так, дуже нормально. Ми їх оригінально. А? Ну, ми їх повеземо в Україну, розумієте? Ну як повеземо? Передамо, натиснемо кнопочки. Ну, нормально? Нам потрібні поради, ми ще будемо радитись. Якщо щось переробити, будемо ще переробляти, ми вчимося. Тому що в завдання входить навчитися, от тому що ви робили довго, передати от так швидко і красиво. От що таке постерний захист. Ми будемо думати, як це його провести от на рівні там обласного. Можливо, теж отак в онлайн-форматі, щоб вам не роздруковувати, не витрачати на це гроші, тому що він 1,20 м на 80 см. Він достатньо великий, цей плакат, так вертикально розташований. Ну, про це ми, що називається, будемо, ми про це будемо говорити пізніше. А зараз повертаємось до найголовнішого, що ми маємо зробити, тобто до от цього наказу і найголовнішої частини, яка завжди в мене була, є і буде. Це ваша науково-дослідна робота. Ви побачите потім в цьому, значить, наказі, це те перше, що ви, з чого ви починаєте, це ваша науково-дослідна робота. І для цього, знаєте, для того, щоб ви зрозуміли, уже, можливо, трошки пізніше, теж після перерви, щоб зараз не витрачати час, я тут знайду, де представлені наше історичне відділення. Ми друкуємо такі роботи переможців. Щороку ми друкуємо, і називається ця книжечка «Історичні етюди для сучасності». Я після перерви покажу, де вона тут знаходиться, вона тут обов'язково має бути. І ви побачите, як повинні виглядати найкращі от роботи, ну, ідеальна, ваша ідеальна робота, скажімо так. Не варто собі ставити саме таке завдання, тому що це результат уже нашої спільної роботи, тої роботи, яка буде проведена уже потім разом з викладачами історичного факультету Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Ну, ви бачите, передусім я зараз вам відкрила попередній конкурс. Це бали, які ви отримали, які там учасники робили за всі попередні конкурси захисту, ви можете тут подивитися. Найбільше, чого мені просто хотілося би, от, тези доповідей, які ми видаємо, тези ваших науково-дослідних робіт, які видає МАН. А ми, я вже сказала, наше історичне відділення видає повністю всю роботу. Значить, ну, припустимо, хоча б буде, хай заставкою у нас іде, да? От це, ці тези. Значить, що таке науково-дослідна робота? Ви за допомогою вашого викладача маєте обрати тему своєї роботи і, ну, передусім ви обираєте собі галузь дослідження. Да? Тут зараз переді мною, я дивлюся зараз на YouTube-екран, є аж 60 учасників, гуманітаріїв різного профілю. Передусім ви обираєте галузь, це може бути філософія, історія. І там ви обираєте, шукаєте собі тему дослідження.
Яким чином це робиться? Це може бути просто в такий спосіб, що вам цікавий цей сюжет. Припустимо, ну ясно, що мені легше робити всі приклади на історію, тому я так буду робити. Припустимо, вам цікава Друга світова війна. Наукова робота є тоді, коли ви використовуєте весь науково-дослідний апарат, але маєте все це викласти і апарати, результати вашого дослідження на 25 сторінках. 25, максимум 30 сторінок – це науково-дослідна робота, яку ви маєте наприкінці свого дослідження нам показати. Значить, там має бути актуальність вашої теми дослідження. Чому ви вважаєте, що ваше дослідження є актуальним і орієнтовно ви говорите про саму цю схему дослідження? Це все буде можливо лише в тому разі, якщо ви правильно оберете тему. Тому я ще раз повторюю, що сьогоднішня зустріч з викладачами профільними є для вас принципово важлива. Наукові консультації у нас є постійно. Ви звертаєтесь в МАН, ви звертаєтесь до методистів відповідного відділення, там відділення історії, припустимо, Жирна Юлія Васильівна, і говорите, що вам потрібна консультація, і вашу діяльність обов'язково скоригують, щоб ви мали таку можливість проконсультуватися, як правильно бути в своїй темі. Крім сьогоднішньої осінньої зустрічі, у нас ще обов'язково запланована зимова зустріч, яка орієнтовно буде в грудні, де ще раз ви маєте можливість організовано отримати таку допомогу від науковців. Значить, тепер, коли ви обираєте цю тему, тема має бути такою, знаєте, дуже конкретною. Я стала вам робити приклад, Друга світова війна. Очевидно, що в Другій світовій війні повно різноманітних сюжетів, які дослідження до вас, вам може бути цікаві. Припустимо, хлопцям бойові дії, дівчатам, припустимо, повсякденне життя під час Другої світової війни, чи просто елементи виживання під час війни. Це може бути все, що завгодно. Я сподіваюся, що насправді дівчатам може бути і не цікава війна, але бувають різні дівчата, яким подобаються геополітичні якісь там теми і так далі. Я вам раджу обрати маленький сюжет. Дуже глибоко, вам треба максимально глибоко проаналізувати якийсь маленький сюжет. Що це може бути? Це може бути, як ви тільки що бачили в тій роботі, до якої ми робили постер, як оці плакати, які нацисти розвішували скрізь по вулицях окупованої території української в роки Другої світової війни, як вони їх використовували як засоби пропаганди. Правильно? От такий сюжет. Припустимо, повсякденне життя партизанів або повсякденне життя воїнів Української повстанської армії, якщо вам подобається інший бік проблеми, тобто вам подобається, або ви хочете вивчати радянське підпілля, або націоналістичне підпілля. Якщо, припустимо, це ви учні там 9-10 класу, і ви мало розумієте, про що я зараз говорю, про Другу світову. Друга світова – це те, що стосується практично кожної місцевості України і кожної родини, тому я думаю, що ви і так про це чули. Якщо це сюжети з тих, що ви вивчали в школі, припустимо, там в історії України, це може бути повсякденне життя гетьманської старшини, припустимо. Це може бути релігія там запорозького козацтва, припустимо. Да? Тобто, такі невеличкі сюжети. Ви обираєте перше, що ви робите, ви обираєте тему дослідження. Яке питання, така і буде. Якщо ви спитаєте, якщо ви назвете козацька старшина, супер, що це значить? Чи була козацька старшина? Так, була, буде відповідь. Тобто, яке питання,
така і відповідь, розумієте? Значить, що ви, яка буде ваша відповідь? Та така, яка є в кожному шкільному підручнику. А вам треба зробити щось глибше і навчитися на цій відповіді, от навчитися у цьому науковому дослідженню. Значить, ви обираєте от таку менюсіньку тему досліджень. При цьому ви враховуєте, у вас є консультанти, це ваші вчителі, ви враховуєте, що є література по цій темі і є джерела, які дозволять її виконати. Це те, до чого ви приступаєте далі. Література максимальна, яку ви маєте обробити. Тобто ви маєте написати свій власний текст, але врахувати всі дослідження попередників. Максимально можливо дослідження попередників. Всі книжки, статті, які ви будете брати в руки, коли ви шукаєте інформацію по темі, да, і знаходите її там, ви, те, що ви знаходите в інтернеті, від самого початку ви собі фіксуєте. Ви робите таку папочку в інтернеті, припустимо, де пишете, що це є ваша ман-робота, і все втягуєте туди. Значить, що є обов'язковою, якою є вимога? На першому місці у вас має бути наукова література, розумієте? Наукова. Це залежить від теми вашої. Ви можете вивчати, припустимо, періодичні видання, ви можете вивчати, як, припустимо, там місто Кам'янське розвивалося за, ну, брежнівських часів, за часів розвинутого, так званого розвинутого соціалізму, на сторінках газети вашої місцевої, припустимо. І в такий спосіб ви будете гортати цю газету. Що би ви не брали? Наукове, ненаукове видання, звідки ви берете інформацію, ви обов'язково повинні собі помітити те, що ми називаємо вихідними даними. Значить, що таке вихідні дані? Це прізвище автора на першому місці. От дивіться, це те, що вас має навчити нормально розбиратися в інформації. Де ця перша стадія пошуку, вона нас вчить. Перше, що ми собі фіксуємо, прізвище автора. Хто написав? Хто несе за це відповідальність? Ми беремо в руки книгу, ми записуємо прізвище автора, ініціали, назву книги, де вона видана, рік видання, правильно? Де видано, в якому місті, в якому видавництві і рік видання. Обов'язково. Всі ці вимоги потім у вас прописані як такі, що являються основними до оформлення вашої науково-дослідної роботи. Ви обов'язково маєте це зробити. Я вас відразу закликаю не робити це двічі. Ви знайшли якусь інформацію? Від самого початку фіксуйте собі, де ви її взяли. Я тепер знову запущу зараз демонстрацію екрану для того, щоб показати вам, як виглядають нормальні сайти, до яких ви маєте привчитися бути і інформацію брати саме там. Ви потім зрозумієте, що навіть, ну, вони оформлені в інший спосіб. Я покажу вам зараз сайт Інституту історії, ну, оскільки це мій комп'ютер, то ви бачите, що він вже тут як тут підтягнув те, що мені треба. Інститут історії України Національної академії наук України. Так? Ми бачимо цей сайт. От він, history.org.ua. Це наше повсякдення. Ви бачите його дизайн, правда? Бачите? Так. Ви бачите дизайн цього сайту. Ви бачите, що реклами на нього немає. Так само, як не було реклами на сайті МАНО або на сайті нашого історичного факультету. І тут ви собі маєте електронну бібліотеку, де ви знайдете повно всього, всяких різних книжок, які вам будуть потрібні. Періодичні та серійні видання,
яке видає сам Інститут історії України, у них є повно. Там, де ви теж його можете користувати і знаходити собі статті по вашій темі. От, дивіться, ми припустимо, найголовніший, один із їхніх найголовніших журналів, український історичний журнал, який зареєстрований в міжнародній системі баз даних Web of Science. Це одна із найпрестижніших і систем міжнародних. І ви відразу бачите, але ви побачите там, ну от припустимо, уже є навіть четверте число, останнє число за 2020 рік. І ми бачимо, що тут відкрите, бачите, да, різні статті. І от що, що ви маєте собі зафіксувати? Ви пишете, якщо, припустимо, ваша робота пов'язана, дивіться, яка цікава стаття від нашої колеги із Санкт-Петербургу, Тетяни Яковлєвої-Таїрової, яка все ж своє життя присвятила дослідженню україністики, могилу Богдана Хмельницького шукають вже давним-давно, в різний спосіб, сказали, що ми нічого не знайдемо. Минулого літа ці пошуки могили активізувалися, ну щось знов нічого не знайшли. Можливо, ви чули, що насправді ці пошуки могили можуть увінчатися успіхом. Ну, припустимо, тут у нас в Дніпрі ми мали успіх, тому що ми шукали могилу Олександра Поля, першого почесного громадянина нашого міста, який дуже багато зробив для нашого міста в 19 столітті, завдяки якому наприкінці 19 століття Катеринослав перетворився із провінційного задрипаного містечка на потужний економічний центр розвитку. І час від часу таким є. І от Олександр Поль, саме він це зробив, тобто він суперовий логіст, він, ну хто там, на зразок Ілона Маска зараз, таке він зробив з нашим містом тоді. Але ми цю могилу знайшли. І про це ви можете теж подивитися в інтернеті. От, припустимо, я зараз хочу вам показати, як ви повинні це зробити. От дивіться, ви собі замічаєте, вам потрібна будь-яка стаття, ви пишете автора. Хто відповідає за це? Правда? Таїрова, Яковлєва, Тетяна. Ви пишете назву. Повністю записуєте собі назву. Далі ви пишете, як правильно оформлювати протинозимові сесії, але потім ви пишете, що це є український історичний журнал, 2020 рік. Бо, припустимо, в 2010 році та Тетяна Яковлєва могла думати абсолютно по-іншому, бо було менше інформації. А от тепер, в 2020 році, коли вона друкує свою цю статтю, число четверте. Видите? І далі ви обов'язково пишете, що її стаття розташована на сторінках. Сторінка 21-21. Ну, мабуть, 28 чи 29. Ну, треба відкрити і подивитися. Ви бачите PDF-формат. Да? PDF-формат говорить нам про те, що ви побачите сам журнал, як він виглядає. І там ви побачите, що от, ну, на якій сторінці закінчується ця стаття, позначити її для себе, щоб ви знали. Скопіюєте собі, закинути в свою папку, і в такий спосіб ви будете набирати собі літературу. Це понятно? Понятно? Ви все маєте зафіксувати, звідки ви її взяли. Якщо це PDF-формат, то вам достатньо буде послатися на, як на друковане видання. Тобто прізвище, назва, де надруковано. Якщо видання має тільки електронний формат, ви берете прізвище, назва, і переписуєте повністю в цю ось електронне посилання. І потім його теж будете наводити в списку використаних джерел і літератури. Це ясно, ребятки? Так. Це статті. На цьому ж сайті я вам сказала, що ми можемо знайти достатньо. От ми маємо, маємо можливість зайти в їхню електронну бібліотеку, щоб в такий спосіб подивитися, о Боже мой, посмотрите, яка красота.
Я звертаю вашу увагу на цю книжечку «Літопис Саміла Величка». Це те, що теж видала Тетяна Яковлєва-Таїрова. Це її спільний проєкт. Вона працювала над ним в Петербурзі, але працювала разом з нашим інститутом історії. «Літопис Саміла Величка» – це джерело, історичне джерело, тому що це було написано на початку XVIII століття. Вперше в історії України видано повністю, без купюр, тобто без якихось там вирізаних штучок, повністю, з коментарями. Шикарніше видання, яке просто от днями на цьому тижні представлено в Україні і в світі, і вже є на сайті. Ви бачите? Тобто, якщо ви заходите сюди, то ви зможете читати сам літопис. І якщо ви збираєтесь писати свою роботу, припустимо, по там, ну, ми вже сказали, що козацькій цій гетьманській старшині другої половини 17 століття, то це для вас джерело, перше джерело інформації. Що ви маєте собі помітити, те, що ми називаємо вихідні дані, тобто звідки ви це взяли, і звідки, і те, що потім має бути у вашому списку літератури. Вот это все, ребята. Вот оно. Вот это все. Видите? Величко Саміла, Литопис. І далі вот эти всі люди, які взялися до участі у виданні. Обов'язково ви пишете, що воно видано в Києві. Київ там, ну, практично в Україні тільки Київ – це місто, яке можна скорочувати, все інше будете писати повністю, там, припустимо, Дніпро, Запоріжжя і так далі. Де видано видавництво, видите? Рік видання, кількість сторінок. Якщо ви берете якусь звідти цитатку, ви з самого початку, ви починаєте з того, що ви помічаєте собі сторінка, припустимо, там 54-та, і з тої 54-ї сторінки ви щось для себе хочете взяти. Ви обов'язково собі помічаєте, з якої сторінки ви берете це. Це називається так, ми потім можемо, як члени журі, перевірити на достовірність те, що ви дійсно читали літопис Саміла Величка. Оскільки це нова видана книжка, ви можете собі, навіть я вам зараз тему придумала вашої науково-дослідної роботи, вона може звучати так. Образ козацької старшини, образ оточення Богдана Хмельницького на сторінках літопису Саміла Величка. Понимаєте? Тобто Саміло, оцей літопис, він є недостатнім для того, щоб розказати все про козацьку старшину. І він нам цього не розкаже. А от те, як літопис зобразував, ви можете це зробити. Ясно, що для вашої роботи цього буде недостатньо. Ви все одно будете підключати літературу тих істориків, які вже досліджували літопис Саміла Величка. Ви будете підключати літературу по тому, як показували ці образи козацької старшини, або яка виходила ця козацька старшина в інших джерелах, літературі і так далі. Тобто ви все одне почитаєте багато, але можете зробити, от тільки на цьому ви можете зробити свою наукову роботу. Так, значить, тепер. Це один сайт, а ви шукаєте літературу. Ви шукаєте собі літературу де завгодно. Якщо ви вже зрозуміли, що тут на сайті Інституту історії ви можете знайти безліч не лише літератури, але і джерел. У істориків існує велика відмінність між літературою, те, що ми називаємо історіографія, і джерела. Література або історіографія. Історія ясна, да? Графу пишу. Тобто, що написано істориками по вашій проблемі, яку ви взялися вивчати. Що написано істориками? Тобто, це та сама література.
У них, значить, це те перше, з чим ви починаєте знайомитись. Ви читаєте, що до вас сказав, що до вас по цій темі сказали історики, які вивчають Гетьманщину, там, Другу світову війну і так далі. І робите первісний такий каркас свого дослідження. Це такий перший шар, звідки історики беруть інформацію. А далі ви опускаєте ще нижче, і там ви маєте дійти до джерел. Ви вже зрозуміли, що, припустимо, на цьому сайті повно теж джерел. От, припустимо, дивіться, я вам зараз покажу, оця революційна доба у системі координат сучасної історіографії. Це значить, як там це показали історики. Це перше. Да? Це перше, література. А нам би треба дійти ще нижче. Ще нижче – це те, що було написано тоді. От он, пожалуйста. Літопис Величка в 18 столітті. Або тут же ви пошукаєте, припустимо, якісь документи, документи надруковані, припустимо, документи Центральної Ради, документи там гетьманату Скоропадського. На цьому сайті ви знайдете повністю, ви знайдете їх повно. Я вам зараз покажу ще один сайт, який теж підв'язаний до Інституту історії. Угу. Так, ну, нам не потрібен зараз, ми от зайдемо на головну сторінку цього сайту. Подивіться, як він називається. Він називається litopis.org.ua. Видите, от він, litopis.org.ua. Ілі і зборник. От ви можете, і зборник litopis.org.ua. І ви тут знайдете повну всього. Подивіться, літописи повно. Далі. По мовознавству повно, по історії, по давня українська література і так далі. Тут представлені самі тексти. Це те, що ви можете використовувати як джерельну базу вашого дослідження. Тут ви можете їх скільки завгодно собі назбирати і тих, що були надруковані. Крім цього, значить, ви зрозуміли, що ви прагнете максимально дійти глибини дослідження і підняти ті історичні джерела, які є надруковані. І зрозуміти, що от творча робота з історії або так само із філософії, із соціології, вона може бути творчою лише тоді, коли ви дійшли джерел. От тепер інші джерела, які можуть бути і у соціологів, так само, припустимо, там у політологів, це те, що історики називають усна історія, це те, що доступно до кожного з вас і варто зробити, це коли ви опитуєте. От тепер соціологам і політологам є більш зрозуміло. Ви опитуєте, ви складаєте спеціальну анкету, з якою ви звертаєтесь до людей, які є носіями інформації. Значить, якщо це просто ви хочете вивчити громадську думку по цьому періоду якомусь, ви будете розділяти на певні категорії. Молодь, там, підлітки, припустимо, молоді люди, середній вік, старі люди і так далі. І вони кожні, ви будете все це враховувати обов'язково. Якщо ви робите якийсь проєкт з так званої усної історії, да, це коли ми збираємо оповіді людей по якомусь періоду. Ну, що нам є доступним? У нас вже практично, знаєте, нема поруч з нами, ми втрачаємо кожного дня людей, які щось пам'ятають про голод 32-33 років, це точно, да, що їх вже практично немає живих. Але є ще ті, які пам'ятають про голод 46-47 років.
Є люди, які щось пам'ятають про певні періоди Другої світової війни. Ну, не обов'язково трагічні сюжети. Ви можете, припустимо, скласти і вивчити, і це буде скласти анкету, да? Опитувальник такий, і дослідити, ну, припустимо, дозвілля в Радянському Союзі. От чому там ваші бабусі, дідусі так люблять Радянський Союз, да? От, ну, за що вони його люблять? Ну, насправді, вони люблять не Радянський Союз, а свою уяву про той Радянський Союз. А уявляти собі, себе молодим набагато, ну, краще, да? Ніж бути старим. Ну, от, припустимо, ви би могли вивчити, і це би була тема вашої науково-дослідної роботи, дозвілля за доби там розвинутого соціалізму. Тобто, там, припустимо, 1960-80 роки. Ну, ви можете за доби там Хрущовської відлиги. Чи там 1970-й, початок 1980-х років. Дозвілля. І ви звертаєтесь до тих людей, опитуєте людей, от що вони пам'ятають, да? І на фоні цього робите своє науково-дослідне дослідження. Тоді джерелами у вас будуть от ці анкетки, які ви створите. Анкети, вони можуть бути, ну, ви можете їх записати, але швидше за все ви будете користуватися диктофонами, правильно? І потім їх будете розшифровувати. Єдине, що от якраз ну, наука, вона вчить зробити це правильно. Що ви маєте зробити? Ви маєте все зафіксувати. Ну, ви можете ви повинні спитати, як звуть цю людину. Ну, навіть якщо людина не хоче називати себе, опитування має бути анонімним за бажанням цієї людини. Припустимо, да, вони не хочуть про це говорити. Ви все одно обов'язково маєте зафіксувати пол, тобто чоловік чи жінка. Ви потім зрозумієте, що чоловіки і жінки пам'ятають про інше. Далі, ви маєте зафіксувати вік, тобто дату народження, де проживає ця людина тепер, де проживала вона тоді і так далі. Ну, а далі вже ви складаєте опитування і всі ці питання для себе ви попередні маєте, вони у вас повинні бути, приблизно всі однакові, але однакові у вас не вийдуть, тому що всі люди різні, а відтак ви зможете уже під час розмови дещо змінювати і от натякати їм, чи правда вони пам'ятають це, чи вони просто пам'ятають картинку з кіно красивого і думають, що таке було за їхнього життя. Чи так був влаштований той танцювальний майданчик? Чи була заасфальтована дорога, якою йшли до того майданчику? Чи це так в кіно їм радянському показали, але оскільки радянське кіно, то було постійно одне саме кіно протягом кількох років, і альтернативи не було, це ніяк у вас зараз, що ви хочете, що дивитесь, і ваші батьки вже не можуть відслідкувати, а за чим ви дивитесь. А тоді було один телевізійний канал, і один фільм для всього Радянського Союзу на весь вечір. І оскільки кінематограф був слабенький, то його повторювали щороку або кілька разів на рік. І оця картинка так залазила їм в голову, а кіно це завжди красиво, правда? Що вони думають, що і їхнє життя було таким самим. І дійти правди в тій усній історії теж достатньо так складно. І коли вони говорять про це, вони починають говорити потім про різні речі. От вам важко, але можете спробувати це уловити. Знов таки, коли ви починаєте, приступаєте до уроку, почитайте перед тим, як це правильно робити. Ви маєте знайти хоча б одну, дві, три статті, про те, як правильно збирати ті усні свідчення. І ви обов'язково і ці статті включите до списку своєї літератури, як ви все це опрацювали. Тепер, значить, джерелами можуть бути фото, кіно, документи. Пожалуйста. От на цьому сайті, де у нас є сайт Інституту історії, я думаю, ну от, припустимо, мережевих ресурсів, але якщо ви тут довго погуляєте по цьому сайту,
Ви побачите, що насправді існують у них дуже багато викладено. Ну, я знаходила, щоб зараз просто не витрачати час. Ви у них тут погуляєте, і ви побачите, що у них викладені різні кіно, фото, хроніки або просто документальні якісь фільми, зроблені за їхньою участю, тобто їх вже перевірили серйозні дослідники на достовірність, там правдивість інформації. І теж ви можете, припустимо, ви можете подивитися там кілька цих фільмів і можете зробити таку роботу, то образ там революції за от цими фільмами, за кінофотохронікою. А ви можете поєднати це, припустимо, образ такої революції, ну, особливо класно, знаєте, тим, хто володіє різними мовами. Ви можете порівнювати тоді те, що є от в нашому такому інформаційному просторі, і в англомовному чи німецькомовному просторі. Ви можете порівнювати різну культуру, припустимо, там колись у мене писав роботу хлопець по панк-культурі, але ми порівнювали ту панк-культуру, яка є тут, і яка вона була, припустимо, в Німеччині. В виборі цієї науково-дослідної роботи ясно, що ви повинні використати вже те, що ви, у вас і так вже існують такі уміння. Тобто, якщо ви знаєте там якісь мови і можете підключити періодичні видання англомовні чи якісь там інтернет-ресурси англомовні, то прошу, робіть це. Значить, політологи, соціологи, ви можете вивчати їхні електронні мережі, і це може бути темою вашого дослідження. Так, значить, це те, що називається джерела і література, які ви опрацьовуєте для того, щоб підійти до вашого дослідження. Коли ви все це зробили, ви зрозуміли, що ви витрачаєте на це час, але це корисний час. Я вам сказала, що ми будемо рухатися повільно, і цим ми будемо відрізнятися від нашого теперішнього оточення, який клац і Вікіпедія дала відповідь. Щоб ви розуміли, мої колеги на Заході, викладачі університетів, там американських, англійських, якщо завгодно, якщо вони бачать, що хтось із їхніх студентів користувався Вікіпедією, то відразу двійка і без права перездачі. Все. Нормальний студент не може звідтіля брати інформацію. Ясно, що ви ж все ще в школі, ви з того почнете, я так підозрюю, да? Ви потім зрозумієте, що просто це інформація, за яку ніхто не несе відповідальності, а відтак вона буде різною, ви теж туди можете щось додати в ту Вікіпедію. А якщо це вона так формується, то звідки взяти, знати, що це не анекдот, припустимо, там якийсь написаний. Значить, тому ви достатньо так серйозно підходите до вибору літератури і джерел, опрацювали, і після того ви складаєте каркас дослідження. Каркас дослідження має відповідати вимогам. Вони на сайті МАНУ, тут ви потім знайдете. Я так дивлюсь за часом, що я не зумію показати вам всього, що мені хотілося, але от є нормативна база, да, і ви знайдете вимоги до науково-дослідних робіт, які є. Значить, як вона повинна виглядати? Ну, ясно, що титульний аркуш, ясно, що потім анотація, зміст вашої роботи. Це те, що ми навчимося робити взимку. Тепер, що є тепер? Ми маємо зрозуміти, якою обов'язково має бути структура гуманітарної роботи. Перша частина – вступ. Вона називається вступ. Вона починається обов'язково з актуальності вашого дослідження. Коли ви почитаєте, ви зрозумієте, для чого повинна актуальність наукового дослідження. Може, це робилося вже 150 разів і наша ваша 151-ша робота. Вона тільки засмічує наш інформаційний простір. Ви маєте сказати, що ця робота є актуальна, тому що
От зараз про таке говорять, тобто говорять там про Другу світову часто, про українсько-польську війну під час цієї Другої світової, бо термін там Волинська різня використовують ці політики, соціологи і так далі. Але от така публічна значимість і підкреслює актуальність, що нам потрібні науково-вартісних досліджень, яких не було, але було немало. Або в цій темі ще потрібен ось такий сюжет. Ми хочемо знати, а як же переживало мирне населення, яке не воювало, а просто хотіло вижити. І ви вивчаєте саме цей сюжет. Понятно? Отак ви формуєте вашу актуальність. Ще раз скажу, що ви знайдете, отут от ви пошукаєте історичні етюди для сучасності, і подивитись, як зроблені ідеальні роботи. Ще, ну, не страшно, що у вас такої не вийде. Якщо ви вдало виступаєте під час конкурсу, ми вам допоможемо зробити таку. Ще раз це повторю. Але ви побачите просто приклад, як це треба робити. А ви його вже будете знати. Бо кожна наукова книга, наукова стаття, навіть про от могилу Богдана Хмельницького, що я вам показувала, вона починається з актуальності. Кожен дослідник має пояснити, а на що він це робить. Ну, то, що вам цікаво, ну, то й добре, лежіть собі на дивані, читайте книжки. Але чому ви вирішили, що це має звучати? Це буде звучати на конкурсі захисту. Якщо це буде найкраще, воно буде надруковане. Чому ви вирішили? Воно має бути актуальне. Да? І ви показуєте актуальність цієї теми. Далі ви формулюєте мету дослідження. Виходячи з теми і актуальності, ви хочете дослідити саме це. Для виконання мети вам необхідно вирішити завдання роботи. І ви далі формулюєте завдання. Що ви маєте завдання проаналізувати літературу, розшукати джерела, вивчити, припустимо, ви якусь персону досліджуєте, основну біографію. Дослідити, да, значить, припустимо, вузьку фахову діяльність цієї людини і так далі. Або, ну, в якійсь галузі, або в вашому регіоні, то, чого не робили ваші попередники. Ваші завдання мають перегукуватися потім із структурою роботи. Тобто, ваші завдання мають перегукуватися з розділами вашої роботи. А тут у вступі ви про них сказали. І так іще раз. Актуальність, мета роботи, завдання роботи. Далі ви визначаєте об'єкт і предмет роботи. Що ж саме ви вивчаєте? Це дуже такі високопарні слова, які вам допоможуть сформувати ваші наукові керівники. Якщо не зможуть, то на зимову сесію ми вам допоможемо це зробити. Якщо коротко, то припустимо, об'єктом є стіл, на якому зараз розташовано безліч моїх оцих приладів, комп'ютер, ноутбук, там і різні інші гаджети, якими я зараз оточена, не дай Боже, перерветься наш інтернет-зв'язок. І, відповідно, от ми можемо вивчати, хтось вивчає стіл, да? І це є об'єкт. Дизайнер вивчає, предметом дизайнера є, як він зроблений, правильно? Як, ну, яка його дизайнерська зовнішня форма. Предметом дослідження якихось оцих майстрів є, як поєднані між собою за допомогою яких шурупчиків, детальки. От це предмет. Понятно? Об'єкт – це от, а предмет – це що в цьому об'єкті. Припустимо, ви вивчаєте суспільно-політичні події кінця 19 століття. Це об'єкт. Але в цих суспільно-політичних подіях ви вивчаєте предмет, діяльність наукових установ, припустимо. От там, да? Або навпаки, об'єктом є всі наукові установи, або наукове життя там другої половини 19 століття, а предметом буде форми цієї діяльності через якісь конкретні товариства. Якісь конкретні товариства. Це сложно, ребята, це немножко з філософії. Ще раз кажу, що вам допоможуть потім ваші наукові керівники, тому що для школярів це надто складно. Об'єкт і предмет має бути.
Історики можуть ще зазначити географічні межі вашої роботи, в якому регіоні ви живете, ну, в своєму дослідженні, да? Тобто ви вивчаєте там, ну, припустимо, теперішню територію Сполучених Штатів Америки, або ви вивчаєте там Катеринославську губернію 19 століття, це є географічні межі, хронологічні межі. Ви вивчаєте, припустимо, там, що ми з вами сказали, ну, повсякденне життя української повстанської армії, припустимо, але ви хочете, але, ну, хронологічно це буде охоплювати період, ну, всієї Другої світової війни. Або виходите, бо українська повстанська армія проіснувала там до 1952 року, і, відповідно, хронологічні межі ви визначаєте такими. Дивлячись від того, який сюжет у вас вийде, хронологічні межі. Далі у вступі ви дуже коротко аналізуєте літературу по темі. Ви говорите, що для дослідження, для виконання мети і завдань вами була залучена така література. І представляєте свою літературу дуже коротко. Хто і про що говорив? Не обов'язково назви. Назви будуть в списку літератури. Тут ви можете просто підкреслити, про що саме йшлося і чому ця книга була вам цікава. Там все. Книги, статті, там, ну, от, ну, все, що ви залучали. Да? Це називається література. Далі, те, чим ви підкреслюєте творчість своєї роботи, ви говорите, що ви використовуєте от такі джерела. І пишете про джерела. Де ви їх могли взяти? Припустимо, у нас, от я вам уже показувала оцей постер. Ну, переможця нашого колишнього. Подивіться уважно, от вам буде його література, от що називається історіографічні блоки. Він вивчив історичну літературу про поорейський комісаріат Україна. Я, оскільки він вивчав видіті плакати, да, плакати, то він взяв одну чи дві книжки психологів, тому що психологи показують оцей рівень сприйняття. А як це було? Ну, це саме хороша робота, ви розумієте, да? Тому я вам показую серйозне дослідження. Але ще і мистецтвознавці теж говорять, які кольори треба використовувати в цих плакатах. Тобто от різну літературу, і він взяв, залучив для того, щоб зробити власне своє дослідження. А вже джерела, вони у нього, от, зараз я вам покажу. От джерела, дивіться. Значить, що він взяв? Ну, по-перше, він взяв самі плакати. Де він їх взяв? На сайтах от цих установ. Меморіальний музей Голокосту США має колекцію плакатів, він зайшов на сайт, подивився. От вони, ці плакати, от ці картинки, бачите? Але він же десь їх мав взяти. Він взяв. От, на сайті Меморіального музею Голокосту США, на сайті Федерального архіву Німеччини і на сайту нашого Українського інституту вивчення Голокосту ТКУМА, який знаходиться в Дніпрі і який теж є постійним партнером нашого Дніпропетровського відділення Малої академії наук. І саме за допомогою своїх грантодавців, своїх партнерів, вони і друкують нам збірку, про яку я вже вам неодноразово говорила, історичні етюди для сучасності. Вони нам допомагають. Крім того, вони допомагають нам консультаціями, ви можете до них звернутися, у них є свій архів, у них є музей, і у них дуже високоякісні наукові консультанти, які допоможуть вам зорієнтуватися в своїй роботі. Бібліотека у них теж є. Значить, от він взяв плакати, це є для нього джерела. Крім того, він почитав щоденник, який є надрукований, часів от окупації, там, де було написано, а як вони дивилися на ці плакати. Це теж джерело, тому що це написано тоді. Ну і існує ще такі документальні збірки джерел, які теж повно в інтернеті, які говорять, ну, припустимо, там буде різні
ну, листування спецслужби, як ви тут бачите, радянські спецслужби, там будуть якісь там настанови від радянських установ і так далі, і так далі. Він їх залучив в своїй роботі. Да? От якраз в своєму просторі він так красиво це вже намалював, а в своїй науково-дослідній роботі ви будете просто це описувати. Ви спочатку це просто опишете і скажете: один – плакати, два – документальні джерела, три – наративні, оповідні, які від людини йдуть, тому що щоденник – це те, що йде від людини. Це те, що ми називаємо наративні джерела. А документальні – це те, що йде від органів влади. Воно утворилось через те, що просто існують такі державні організації. Тепер, значить, от є. І от практично вам ваша тут намальована ваша вступна частина, де ви формулюєте мету, завдання. Ну, зараз він поміняє всю цю компоновку, тут не так красиво, я вам вже сказала, що є те, що тільки макет. Є мета, є завдання, є об'єкт-предмет і так далі. Да? Це все є у вступі. У вступі ви вказуєте, що актуальність і от саму цю модель роботи ви показуєте через мету, через завдання, а історіографія і джерела показують нам, як зробити вашу модель дослідження, як ви це робили. І завершуєте вступ, який насправді три сторінки тексту займає, фразою, що ваша робота складається із вступу двох-трьох розділів списку джерел літератури, додатки. Якщо у вас оригінальні додатки, якщо ви поробили якісь діаграми, графіки, якщо ви зібрали усні свідчення, обов'язково розміщаєте в додатках, а у вступі про це пишете. Тому що це теж показує вашу цю модель дослідження. Понятно? Ребята, поки понятно? Да. Скажіть хто-небудь. Так, дякую. Да. Тепер, я просто, ви розумієте, що я поспішаю, я хотіла зробити перерву, але я дивлюся, що до першої години я не встигаю. А ніякої відповіді від ману, чи мушу я говорити через те, що ми затримали ще годину, я поки що я не маю. Значить, тому я думаю, що, мабуть, нам треба вкластися до першої години. Тепер, у вас іде далі. У вас іде основна частина роботи. Основна частина роботи складається з розділів. Розділ 1, 2, 3. Ну, більше трьох не робіть, тому що у вас всього там 25 сторінок тексту, 3 вже забрала вступ, ще сторінку або півтори заберуть висновки. Значить, відповідно, розділи будуть такими маленькими. І ну, ще більш дрібними їх робити не варто. Зробіть, припустимо, там три розділи в вашій роботі. Це мені зараз набагато важче вам пояснити, тому що це залежить уже розділи, залежить від тем вашої роботи. Якщо ви вивчаєте людину, то, мабуть, перший розділ це буде ну, біографія цієї людини. А вже друга, саме той сюжет в діяльності цієї людини, який вам потрібен. Третій, так само, може, в діяльності цієї людини було якісь дві, ви хочете там його в оточенні науковому, в оточенні в якомусь професійному, чи що ви хочете показати. Якщо ви вивчаєте, припустимо, сюжети, пов'язані там з економічною історією, це означає, що ви повинні, мабуть, один розділ, перший розділ, він завжди має бути таким, знаєте, вступним до конкретної історії або до того сюжету, який вивчає там соціологи, політологи. Що це за явище, що це за період, що це взагалі таке, да? Оце ви повинні, значить, розписати в першому. У вас масне хідні виховання. Так, у мене таке враження, що хтось є з нами, хтось не вимкнув мікрофон, так? Ні, то боже. Ребята, подивіться уважно, чи, тому що йде запис, і на Ютубі це буде вимкніть, будь ласка, собі всі мікрофони.
щоб не було стороннього шуму, тому що ми всі ж в домашніх умовах, ще й вихідний день, і абсолютно зрозуміло, що там можуть розмовляти батьки, ще хтось і так далі, щоб ми їх не чули, і щоб це не заважало всім іншим слухати. Так, значить, розділи, вони будуть у вас викликані просто, ну, самою оцією моделлю вашого дослідження, і там ви повинні от саме вже відобразити той сюжет, підійти конкретно до того сюжету, який сформулювали в темі і в меті. В кінці кожного розділу бажано зробити висновок, хоча б один абзац написати таким чином. Таким чином. Понятно? І ви підводите підсумок розділу. А от уже в кінці всієї роботи ви маєте написати висновки по вашій роботі. Цей структурний розділ так і називається. Ви пишете висновки. Це сторінка або півтори сторінки тексту, і там ви повинні викласти всі висновки от вашого дослідження. Тобто ви повинні зафіксувати і те, що тема мала дослідження, і те, що насправді існують джерела, і це, і що ці джерела, вони є дуже цікавими, тому що. І що оце все дозволило вам сказати наступне, да? І далі ви робите там підсумок, припустимо, ну, от те, що ми могли побачити, да, в сьогоднішній нашій зустрічі, що, припустимо, на сторінках літопису Саміла Величка до найближчого кола Богдана Хмельницького були віднесені от такі-то люди, і ви називаєте прізвище. Передусім, увагу зверталися на військові події. Я припускаю, я не знаю. Можливо, ви там посторінково порахуєте, що насправді не військові, а інші якісь побутові. Передусім, зверталася увага на на військові. Серед військових названо таке-таке-таке-то. Понімаєте? От такі ваші висновки. Або ви говорите, що ви вивчали там діяльність Олександра Поля, да? Якщо його могилу зараз знайшли, і цей рік оголошений в Дніпрі ріком Поля. Ви вивчали його, припустимо, діяльність в економічному піднесенні нашого краю. Да? Таким чином, у висновках ви дійшли, що дійсно Полю належить виключне місце. Це, так би мовити, відомо і без вас, але тут ви показуєте, що логістично, ну те, що ви зробили в своєму нового, в своєму дослідженні, логістично, якщо поєднати там, припустимо, те і те, то можна дійти до такого там висновку. Да? Що ви показуєте, що, значить, у Поля було достойне оточення, або навпаки, недостойне. А сам він був там городський сумасшедший, але не ледачий, який просто пробивав всі кабінети місцевих чиновників, там імперських чиновників і так далі, і піарив наш регіон за кордоном, коли залучав сюди міжнародні інвестиції. Або ви навпаки вивчали, припустимо, темою ваше було оце закордонне його там оточення. Значить, ви говорите, що його увага передусім була сконцентрована на таких-то, таких-то країнах. Відповідно, приїхали бізнесмени таких-то, таких-то галузей і називаєте їхні прізвища. Тобто, конкретно те, що ви в вашій роботі зробили, ви от тепер в висновках маєте показати. Висновки є. Далі наступна частина вашої роботи називається список використаних джерел або список використаних джерел і літератури. І ви там під 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І скільки їх там має бути? Ну, штук 20 так точно. А далі настільки більше, наскільки вам захочеться. Так ви підкреслюєте, ну, просто вартісність дослідження, що ви от аж скільки всього продивилися. Оформлений має бути правильно. Вимоги до посилання знайдете на сайту МАНА. І от на цьому сайті, тут є нормативна база, і тут є всі вимоги до оформлення посилань. Якщо щось буде незрозуміло, зимова сесія цьому присвячена. І ви складаєте цей список в алфавітному порядку. Тобто ви його склали, виділили. У нас дає можливість офісу майкрософтівського його розташувати за
алфавітним порядком. Після того, як ви це зробили, ви проставили нумерацію. 1, 2, 3, 4, 5, 20. 20. У вас вийшли циферки. Ваш текст буде науково вартісним і достойним в очах журі, коли по всьому тексту будуть розставлені посилання на ту літературу і джерела, якими ви користувалися. Коли ви зробили весь список літератури і дійшли до циферки 20, у вас тепер ви повертаєтесь до всіх сторінок своєї роботи і в квадратних дужечках розставляєте оці посилання наприкінці речення, яке ви хочете посилити. Тобто, припустимо, ви в тексті написали: на думку Таїрова і Яковлєвої, могила Богдана Хмельницького можна знайти там-то. Квадратні думки, дужки. І тут тепер стоїть циферка, припустимо, це буде там 18. Це номер із списку літератури цієї статті. 18, кома, С, крапочка, сторінка, яка там у нас була, 24-та. На якій сторінці вона висловлює цю думку. Понятно? Припустимо, в вашому тексті є речення: на думку сучасних українських дослідників, істориків, там, сучасних українських істориків, українська козацька старшина досліджена достатньо. В скобочках, квадратних таких дужечках, ви перераховуєте циферки тих позицій із списку літератури, де є така думка. Або навпаки, ви пишете речення, що існує певне коло сучасних дослідників, які цим займаєтесь. І далі ви хочете просто їх перерахувати і їхні праці. І вони є в вашому списку літератури. І тут ви просто перераховуєте ці циферки, під якими у вас є, у вас вони є в списку літератури. Сюди має війти все, і весь цей список, і джерела, і літератури по темі. Якщо ви залучили ваші власні джерела, це фото з колекції ваших сусідів або когось ви опитували в вашому місті, ви пишете тут в списку літератури і джерел, ви пишете фото з колекції, з приватної колекції такого-то, такого-то. І теж нумеруєте, на букву Ф воно у вас піде, понятно? Або документи з приватного архіву родини таких-то людей, пожалуйста. Тоді бажано фото, копії, да, оцих фото, копії цих документів долучити в додаток до вашої роботи. Якщо ви хочете сказати, що ви проаналізували багато різних свідчень, обов'язково їх вносити теж тут, пишете усні свідчення такої-то, такої-то людини. Усні свідчення такої-то, такої-то людини, якщо їх багато і думки різні. Ви можете кожне розшифрувати потім з диктофону, записати і долучити в додатки. Або якщо їх буде багато, то тоді в додатки не треба, або якісь шматочки з цих додатків, які ви розшифрували, або у когось найцікавіші, значить, саме ці усні свідчення. Список ви включили. Тепер, далі, ви теж це сказали. І уже тільки після цього, після списку використаних джерел літератури, підуть ваші додатки. Додатки теж спеціально оформлюється на сайті Manu.ua. Як? Ви пишете додаток А. Портрет такого-то дяді. Далі йде портрет, фотографія. Да? Чи фотографія, чи портрет, що у вас там є. Далі йде оце фото саме. А внизу написано «Друкується за» двокрапочка. І далі ви пишете, звідки ви це взяли. Обов'язково. Я вам говорю, що це так важко, але таким чином ви доказуєте достовірність своєї роботи. Тепер, друкується за. Да? І ви, де ви все взяли? Навіть якщо ви все це взяли в мережі інтернет. Ну і шикарно, ви написали HTTP, тра-та-та. Ясно, що бажано, щоб це було не з Google картинки,
Потому что Google картинки, ребята, это ерунда. Там может быть все, что завгодно. И вы не знаете, це достовірно чи ні. А бажано отак, от як я вам показувала, що це там ну, музей Холокосту США, що це Федеральний архів Німеччини, от такого плану. Або це книга, яка називається «Портрети там гетьманів», яку написала Ольга Ковалевська, припустимо. І звідти, причому теж в минулому році, здається, вона аналізувала і доходила достовірності, якого гетьмана, наскільки достовірно у нас показують. І ви з її книги взяли ці портрети. Ви обов'язково тут внизу маєте написати, де ви це взяли. Ви потім зрозумієте, особливо це буде цікаво для майбутніх політологів і соціологів, що не можна просто так з мережі понасмикати собі цих фотографій, кінофотодокументів і користуватися їх вільно, що існує так зване авторське право, яке 100 разів порушено в нашій країні, але ми ж прагнемо до високого, до якихось західних стандартів. Так от просто так брати не можна. Якщо ви брали, то мінімум, що ви повинні сказати, що ви взяли це з їхніх фондів, а максимум, якщо ви це будете потім використовувати в публічному просторі для популяризації, тобто ви робите своє кіно, але в тому кіно ви вставите чужу кінохроніку, ви повинні перше сказати, що це кінохроніка взята з якихось там німецьких сховищ, це перше. А по-друге, ви маєте у них дозволу ще спитати. Отак діляють люди. Так дійсно робиться, і ну, так поважаються просто права інших людей, які їх ввели там у відкритий доступ. Ми цьому вчимося на рівні МАН. Якщо ми не навчилися, ми починаємо працювати потім, і у нас буде велике коло проблем. Є у теперішніх політологів, які зараз в передвиборчій кампанії насмикали в свої, значить, передвиборчі ролики, що завгодно якоїсь кінохроніки, а виявляється, що вона у них є не авторська, а вкрадена. Прекрасно, на них можна подавати до суду. І хтось буде це робити, і будуть проблеми. Тому я вам сказала, що робота в мені вона як копітка, але не знаю, вийшла вона у мене цікава, от розказати вам, що насправді це цікаво, це робота, робота. А вона буде цікавою тільки тоді, коли вона вам подобається. А якщо вона вам не подобається, не робіть її. Якщо вам не подобається тема, вам не подобається ваш герой, не вивчайте його, шукайте собі інше, те, що вам подобається. Але якщо ви от зумієте так вдало поєднати, що це те, що вам подобається, і це є робота, от така копітка, вам буде цікаво дізнаватися все більше, більше і більше. МАН вчить вас тому, щоб ви робили це правильно, щоб ви це вивчали правильно, розумієте, ребята? Вам буде важко, ну, вам захочеться, можливо, в якийсь момент все кинути, але це вчить до ще одної страшенно важливої риси вашої житті, до відповідальності, до вміння доводити все до кінця. Я вам скажу, що якщо ви ну, це переживете зараз в вашому віці і цього навчитесь, ну, ви зрозумієте, що ви маєте колосальний багаж в житті, і ви, ну, у вас широкі перспективи. Щоб не говорити довго, серед випускників МАНу наш теперішній губернатор Дніпропетровської області, повно міністрів, повно депутатів Верховної Ради і так далі, і так далі. Тому що Манівець – це той, хто не зупиняється. Йому у нього щось не виходить, а він робить. Він шукає варіанти, як розв'язати ситуацію. І
А потім, коли починаються змагання, да, він бореться і бореться кілька днів. Ви вже зрозуміли, що ви написали цю роботу, ви її захищати будете тільки 2 дні, постерний захист і режим конференції. Якщо маленькі секції, можливо, ми встигнемо в один день все зробити, але ті, що дійдуть до кінця і поїдуть до Києва, там все одно буде 2 дні, плюс красивий день відкриття, красивий день закриття. Зараз, якщо вам цікаво, якраз 5 листопада почнеться цей конкурс «МАН – це український», він буде онлайн, я думаю, відкриття-закриття. Ви можете подивитись, що це таке, це супер, це дуже красиво, я це бачила вживу. Подивимося, як воно вийде онлайн. Я вам раджу дійти до такого етапу і там, але ви собі зрозумієте, що це, ну, це ті люди, які вже, що називається, заточені на успіх в житті. Вони не зупиняються, я вам цього раджу. Тепер, якщо дозволите, я візьму таку дуже коротеньку паузу, вимкну свій мікрофон для того, щоб зв'язатися з МАНом і зрозуміти, чи є у мене ще час з вами спілкуватися. Якщо такий час є, найперше, що ми маємо зробити, це питання, ви можете їх писати в чаті, тому що чат у мене відкритий. Я дуже швидко встигну на них глянути, але я маю зрозуміти, чи я вас відпускаю зараз, чи я вас відпускаю, чи є у мене ще час. Добре? Якщо ви щось не зрозуміли, швидко мені пишіть. Так, ребятки, сподіваюся, що ви мене бачите і чуєте. Можете надати відповідь, що так. Дуже дякую. Значить, дивіться, у нас є ще кілька хвилин, ми можемо говорити. Через те, що ми запізнилися, значить, ми можемо відтермінувати інші ваші зустрічі. Але ви знаєте, де знайти, да? За посиланням наступні ваші зустрічі в Zoom-режимі, там, де у вас будуть ваші вузькопрофільні фахівці вас чекати, щоб допомогти з темами. Я бачу в чаті такі питання, графік, коли що треба захищати, представляти і так далі. Фух. Я говорю звичайний графік, який був завжди. Ви розумієте, що ми потрапили в надзвичайні умови епідемії, і все буде залежати від цього. Якщо звичайний графік, то він є такий. В грудні місяці, десь середина, орієнтовна середина грудня, у нас буде ще одна зустріч, така називається зимова сесія, де ви вже маєте можливість задати питання щодо оформлення, можливо, ну от конкретно по кожній вашій роботі. Далі, орієнтовно, але все буде на сайті МАНу. Я вам показала.
ви за ним слідкуєте. Сайт МАНУ корелює свою роботу з департаментами освіти по містах і доводить до кожного навчального закладу через свої накази, до кожного вчителя. Це обов'язково буде, коли здавати роботи орієнтовно, це січень місяць. Залежить від того, ну, в якій номінації ви виступаєте. Якщо ви берете участь в якихось історичних гуртках, припустимо, то ви відразу подаєте на обласний рівень конкурсу свою роботу. Якщо ви в школах пишете, то ви будете подавати там, де ваші міста є. Якщо в місті є конкурс, попередній, перший етап конкурсу може бути в вашому місті. Орієнтовно, наскільки я розумію, початок січня все має бути готово. Для тих, хто виходить на обласний конкурс «Захист МАН», ви повинні будуть чіткі теж написані календарні дати, що це десь, ну давайте візьмемо середині січня, має бути все готово, ви відправляєте роботи сюди в Дніпро, в Дніпрі їх розподіляють, ну вони надійдуть по секціях, по всіх історичних напрямках, вони надійдуть до мене, я їх розподілю між викладачами, які будуть членами журі всесвітньої історії, археології і так далі, по нашим номінаціям, вузькофахівних фахівцям. Вони мають час для того, щоб оцінити вашу роботу. Бали є на сайті МАНУ, скільки, за що ви маєте, як оцінюється робота. І завжди, самий початок лютого, ми вже маємо конкурс «Захист». На конкурс «Захист» має бути тоді готовий те, що ми вам теж пропишемо. Постер, припустимо, презентація, яка, якщо вона вам потрібна, і ви повинні вже бути готові захищати вашу роботу. Так, це умовні орієнтири вашого, ну, вашої роботи. Титульний аркуш, питає Руслана. На зимовій сесії я це обов'язково актуалізую. На сайті МАН є, це обов'язково все прописано, як виглядає ваша робота. Ви шукаєте от там, де нормативна база, і там прям, ну, іде все посторінково, як має виглядати ваша робота. Науковий керівник, так, це вчитель. Ще питає от у нас Ярослав, що хто є науковим керівником? Передусім, науковий керівник – це вчитель, це той, хто вам допомагає. Але не обов'язково, не обов'язково. Інколи буває, що МАН виконується в якомусь гуртку, значить той, хто керує цим гуртком. Буває, що просто ваші школи домовляються з якимись науковцями, які вам допомагають, і наукових керівників може бути два. Може бути шкільний вчитель, може бути якийсь науковий консультант, може бути і так. Але передусім це ваш вчитель, це абсолютно правильно, але в даному випадку він не просто вчитель. Ви його маєте обов'язково цінувати, тому що він взяв для себе велике завдання керувати науковою роботою. Це не входить в коло його щоденних обов'язків, розумієте? Це означає, що просто, ну, він ще має собі такий клопіт, він має сам розібратися, що є таке ваша робота, як вона правильно виглядає, і взяти на себе теж певний тягар відповідальності. Тому на титульному аркуші, де написано на горі там Дніпропетровське відділення Малої академії, Міністерство освіти і науки, потім секція обов'язкова, ну для вас отак, секція, да, напрямок, там історія, секція, історія України, тема вашої роботи. А далі іде виконав хто, і внизу науковий керівник. Значить, науковий керівник так само несе відповідальність за все, що буде написано в вашому тексті. І тому він так і називається – науковий керівник. Він уже більше, ніж вчитель. Якщо є ще якісь питання, прошу, ви їх або пишете в чаті, я їх бачу, або ви зараз, якщо у вас є така можливість, ви можете їх озвучити. Є питання? Ну, тоді можете в чати на кінець мені поставити, чи дійсно, чи от я вас, як правильно сформувати, плюс, що вам це сподобалось і ви, ну, хочете цим займатися, і я вас не перенапружила.
Я все-таки, знаєте, я же кандидат науки, доцент, я намагалась бути простою, але в той же спосіб я могла вам сказати, ну да, це наукова робота. Якщо це вам все-таки сподобалось, да, і ви будете цим займатися, можете в чаті на завершення поставити плюс і побажати всім гарної роботи. Якщо ні, можете поставити мінус, я теж переживу. Я бачу ще питання від Руслани, чи можна додавати якісь малюнки до роботи. Так, можна, але в тій частині, яка називається додатки. Додатки, тобто в кінці роботи ви пишете додатки, туди свої малюнки. Якщо вони вам потрібні в тексті, ви будете писати в дужках, що додаток А, додаток Б, чи додаток 1, 2, 3, 4, 5 і так далі.